Був певний період часу, коли я вагався, чи дійсно варто зробити оцей такий перший відповідальний крок. Я відчув такий дуже сильний удар по голові. Відкриваю очі, бачу, на мені лежить хрест. Те, що я зараз є священником, в великій мірі завдячую цій людині. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Андрій Безкоровайний. Я родом з Олочева. Сьогодні хотів би декілька слів розповісти про те, як Господь Бог мене покликав до священства. Іноді, коли ставлять мені таке запитання, як це відбулося, як я відчув цей голос, поклик до священства, і зазвичай дуже важко дати таку однозначну відповідь, що це відбулося в якийсь один конкретний момент. Зазвичай покликання – це якийсь такий довготривалий процес. Це є певні якісь сигнали, які Господь Бог нам посилає. Це певні події, які наштовхують нас на думку, а можливо, я маю стати священником. І так само це було в моєму житті. Ще коли я ходив до школи, коли прислуговував біля вівтаря в нашій рідній парафії, я дуже часто спостерігав за священниками, які служили в нашій парафії. І можна сказати, що вони були для мене таким позитивним прикладом. Зокрема, мені подобалося, як вони дуже гарно працюють з молоддю, як мають такий хороший підхід до дітей, як вони не шкодують свого часу для нас. І це, можна сказати, в позитивному такому сенсі заражає, стає дійсно таким добрим прикладом. І вже тоді я відчув такий голос внутрішній, з'явилися такі думки, а можливо, мене Господь Бог також кличе до такого служіння. Але думки – це одне, а коли людина приймає вже таке конкретне відповідальне рішення в своєму житті, це вже зовсім інше. Був певний період часу, коли я вагався, чи дійсно варто зробити оцей такий перший відповідальний крок, тобто вступити в семінарію. В мене в дитинстві був такий дуже хороший друг, з яким ми одного разу домовилися, що підемо разом в семінарію. Але він закінчив школу на один рік швидше від мене. Він сказав, що я почекаю ще рік часу, і коли ти закінчиш школу, то ми вступимо до семінарії разом. Я кажу, добре, гаразд. І коли вже в мене був випускний, я вже закінчив школу, і коли настав той момент, що треба було вже дійсно прийняти це важливе рішення, все-таки я відчував, що цей час ще не настав. І пам'ятаю, коли я вже мав йому дати свою таку остаточну відповідь, я йому сказав, ти знаєш, мені ще треба трохи часу, щоб дійсно прийняти це рішення. Ну і він був трішки, може, розчарований, адже рік часу чекав на мене. Однак він вступив в семінарію, а я вирішив ще почекати, а для того, щоб не витрачати даремно часу, склав документи до Тернопільської академії народного господарства і вирішив розпочати навчання там, щоб протягом наступного року все-таки переконатися, чи, можливо, цей шлях, який я собі обрав, є вірним, чи, можливо, дійсно все-таки
треба повернутися до цього рішення, вступити в семінарію. І ось минув рік, він був дуже таким цікавим і насиченим для мене, адже студентське життя, воно завжди є веселе. Багато було різних таких навіть пригод, які трапляються зазвичай зі студентами. Однак, незважаючи на те, що я дуже добре почувався, зокрема, в нас дуже хороші відносини були з одногрупниками, я все-таки прийняв рішення, що треба мені вступити в семінарію. І хотів би ще поділитися з одним таким курйозним моментом, який трапився зі мною. Той самий рік, коли я вже мав вступити в семінарію, я вирішив піти в паломництво до Бердичева. І можна сказати, що це паломництво присвятив тому, щоб дійсно вже остаточно вирішити. І під час цього паломництва я багато молився, просив Бога про те, щоб дійсно допоміг мені зробити власне цей правильний вибір в житті. І одного разу, коли ми зупинилися, я пам'ятаю, це був такий спекотний день, і як це буває дуже часто, коли є дуже велика спека, паломники зазвичай шукають якоїсь тіні десь під деревом, щоб прилягти. Ну і, звичайно, я також знайшов це таке сприятливе місце, де можна було б трішки відпочити. І пам'ятаю, що коли я приляг біля одного дерева і так закрив, заплющив очі, почав собі, так можна сказати, засинати. І ось раптово в один момент я відчув такий дуже сильний удар по голові. Відкриваю очі, бачу, на мені лежить хрест. Як виявляється, це був той хрест, який зазвичай несуть попереду, коли йде паломництво. І одна жіночка, яка стояла збоку, скоментувала це таким чином. О, тебе вдарив хрест, значить тобі треба йти в монастир. Ну, це, звичайно, така весела, цікава ситуація. Але насправді, дійсно, цей час, який я провів на паломництві, був для мене дуже таким, можна сказати, часом благодаті, коли Господь Бог поступово переконував мене, що ці думки, які з'явилися в моїй голові, цей поклик є справжній, що дійсно варто зробити цей крок. І коли я вступив до семінарії, то можна сказати, що також це був такий нелегкий час. Мені здавалося спочатку, що коли людина прийняла рішення вступити в семінарію, то це вже означає, що ти на 100% маєш бути священником. Насправді це не так. Семінарія – це період, коли людина має розпізнати своє покликання. Це є такий час, коли ми навчаємося, коли проводимо, власне, дуже багато часу на молитві, коли також формуємося як люди, адже в семінарії також є однокурсники, є своя спільнота. І в цій спільноті ми також зростаємо як християни. І так само інколи бувають якісь сумніви, інколи буває така певна криза. І якраз це є такий час випробувань. Кожна людина, кожен семінарист, який готується, хоче стати священником, він мусить пройти крізь це випробування для того, щоб власне дійти до тієї мети, якою є священство. І мені здавалося, що якщо хтось хоче стати священником, мусить бути
ідеальною людиною, не може мати якихось вад чи недоліків. Насправді, зараз, коли я вже є понад 10 років священником, розумію, що священство – це є такий постійний шлях, пов'язаний з розвитком, пов'язаний з тим, що навіть будучи священником, людина повинна постійно боротися зі своїми недоліками. І інколи навіть дивуюся, як Господь Бог, власне, таких неідеальних людей вибирає, як Господь Бог, власне, у священстві і надалі формує нас, допомагає нам ставати кращим. У священстві я відкрив дуже таку одну важливу рису – це є вміння довіряти Господу Богу. Вже не раз в моєму житті були такі різні виклики, коли стоїш перед цим викликом і так собі думаєш, я є занадто маленькою людиною, занадто мало маю сил для того, щоб подолати ті чи інші труднощі. Але коли відкидаєш свій страх і кажеш Богу так, як колись зробила це Марія, коли не розуміла, як це станеться, що вона стане матір'ю Сина Божого. І так само дуже часто переконувався в своєму особистому житті, що дійсно, коли людина віддає якусь важку ситуацію, в якій людина не розуміє, як має поводитися, який зробити вибір, то тоді Господь Бог починає діяти і насправді трапляються дива. Хотів би також поділитися історією своєї парафії, адже те місце, де ти зростаєш, як людина, як християнин, воно також має вплив потім на нашу подальшу долю, зокрема, на наше священство. Так як я вже згадував, що походжу з парафії в місті Золочеві, то хотів би розповісти про одну таку дуже важливу людину, яка є пов'язана з цією парафією. Це є отець-єпископ Ян Цінський, який був настоятелем нашої парафії в період Радянського Союзу. Це був дуже складний такий час, коли зовсім нелегко було бути священником. І, власне, завдяки цьому священнику, який згодом потім став єпископом, храм в нашому місті був постійно відкритий. І я гадаю, що також те, що я зараз є священником, в великій мірі завдячую цій людині, яка в той важкий комуністичний час не похитнулася, не піддалася на різні провокації, яка проявила силу духу, яка проявила вірність Господу Богу, незважаючи на те, що його багато разів намагалися переконати, змусити, застосувати проти нього силу для того, щоб він залишив парафію, виїхав до Польщі, де міг продовжувати своє служіння в більш комфортних умовах. Однак він вибрав важчий шлях, який, на його думку, був більш праведним, більш правильним. І приклад цієї людини, власне, єпископа Яна Цінського, також переконав мене, що в служінні Богу не варто собі шукати легких шляхів. Навпаки, якщо, скажімо, перед нами стоїть якийсь виклик, якесь випробування, якого ми б хотіли уникнути,
І якщо Господь Бог каже все-таки йти цим шляхом, хоча він нам здається дуже важким, то варто дійсно сказати Богу так, і варто йти вперед, робити ці кроки. І вже неодноразово в своєму житті я переконувався, що коли говоримо Богу так, то Господь Бог починає діяти, і ми переконуємося в цьому, що так насправді це не ми, це Він через нас діє. Це Він прокладає нам шлях вперед. Це Він вказує, власне, нам правильний шлях. І тому тим людям, зокрема хлопцям чи, можливо, дівчатам, які зараз, можливо, відчувають якісь такі навіть делікатні голоси в своєму серці, можливо, виникають такі думки, щоб присвятити своє життя для Бога, для служіння іншим людям у священичому житті чи в чернечому житті, варто відкинути усі свої страхи. Варто говорити Богу так. Робити, на перший погляд, такі відчайдушні кроки, адже ми знаємо, що сучасний світ, в якому ми живемо, зараз панують зовсім інші цінності. І бути священником чи монахинею – це є зовсім непопулярно. А іноді навіть може бути небезпечним, адже ми знаємо, що багато є також ворожості до Бога, чи до священників, до церкви. Однак, коли людина вміє довіряти Богу, то Бог насправді вчинить її життя дуже таким яскравим. І насправді людина, хоча бувають різні труднощі, буде завжди себе почувати щасливою у цьому житті. Дорогі друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надалі дуже сильно прошу вас молитися за священників та сестер-монахинь. Моліться, продовжуйте свою молитву, подумайте про наступні покоління віруючих людей. І не забудьте поставити під цим відео вподобайку і його поширити, аби інші люди могли побачити цю історію покликання та задуматися над нею. Дякую вам.